Я так рада заграти для вас день народження. Хотіла зробити це особисто. Але життя скоригувало так, що будемо грати для вас онлайн. А десь вже за пару тижнів я збираюся приїхати, щоб вступати теж в вашу прекрасну, унікальну Острозьку академію. Наразі прозвучить Едвард Ельгар, «Салют Дамур», мій колега Владислав Індик. Вам навчання і настрою. До зустрічі!